Але хотілося б побажати, щоб протягом року і протягом багатьох років наші дівчата, жінки, матусі були здорові, щасливі, усміхнені і всього найкращого. Все здоров'я, щоб завжди ставались такими красивими, як вони є. Більше улыбок, щастя і любви. Желаю всім довгих років життя, щасливих внуків, дітей, всіх, кого можна. Ну і багато здоров'я в придачу. Вітаю всіх з 8 березня. Щастя, кохання, любові, все найкраще. Дівчата, щиро вітаю всіх з 8 березня. Процвітайте, будьте такими хатами. Щиро вас вітаю з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб були наші житомирянки самі найкращими. Дорогі жінки, вітаю вас з 8 березня наступаючим. Бажаю вам всього найкращого, щоб вас оберігали ваші мужні чоловіки та не відходили від вас ні на крок ніколи. Дорогі жінки, колектив «Житомир Тодей» приєднується до привітань чоловіків. Бажаємо вам міцного здоров'я, приємних вражень та кохану людину поруч. Ну і, звичайно ж, успіхів в житті. А також бажаємо вам, щоб вас кохали та цінували не тільки 8 березня, але й щодня.